Родини військовослужбовців отримали житло. Чемпіонат України з боротьби серед спортсменів з вадами слуху розпочався у Миколаєві. Доброго ранку, в ефірі новини, в студії Олександр Гордієнко. У Миколаєві 44 родини отримали житло у відремонтованому гуртожитку на вулиці Чайковського. Це військовослужбовці 10-ї морської авіаційної бригади, що до 2014 року дислокувались в Автономній Республіці Крим. Перед гуртожитком вишикували 44 військовослужбовці. Поряд їхні дружини, діти, батьки. Вручає ордери контр-адмірал військово-морських сил Олексій Неїжпапа. Чотири сім'ї або жінок або чоловіків сьогодні отримують ордери. Вже найближчим часом, за 10-ї морської авіаційної бригади, ми отримуємо гуртожитки для нашої контрактної служби. Це майже 250 військовослужбовців. Я думаю, це буде наступного місяця. Да? І вже 250 контрактників 10-ї бригади теж саме отримують місця в гуртожитку. Армія рухається вперед, армія йде по стандартам НАТО, тому що соціальний захист військовослужбовців – це приліття. До нового помешкання на другому поверсі підіймається Олександр Панчук. В двокімнатну квартиру заходять з дружиною та донькою. Чоловіку 38 років, служив в Очакові, де познайомився з жінкою, потім в Криму. У 2003 році став на чергу на отримання постійного житла, але не дочекались. Після анексії Криму сім'я повернулась на Миколаївщину. Ну і також продовжуючи стояти у черзі, ось построїли вже цей дім, ну і якби підійшла черга, мені запропонували, звісно, я не відмовився. Ну, враження дуже гарні, звісно. В черзі на отримання постійного житла вони з родиною лишаються і надалі, адже це помешкання тимчасове, на час служби Олександра в військовій частині. Дружина Тетяна каже, невдовзі переїжджатимуть з орендованої квартири. Квартира велика, гарна, будемо купувати меблі і обживати житло, працювати, навчатися. Школа в нас тут недалеко знаходиться, тому ми дуже щасливі. Будинок на вулиці Чайковського, 40/1, почали оновлювати в кінці 2018-го, говорить генеральний підрядник Василь Курило. Вартість робіт не називає. Каже, утеплили стіни, дах, встановили нові вікна, передбачена протипожежна система. З цих кімнат, які були... Кімнати, які були одинальні з загальними санвузлами, ми переробили на квартири. Квартири тут одно- та двокімнатні, є квартири-студії. Все обладнано, і сантехніка, і електрика, все готове. Є опалення, люди можуть спокійно вселятись та жити. У нас було своєчасне фінансування. З боку нашого керівництва питань немає. Вони молодці, і ми також. Катерина Максименко, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. В Миколаєві на базі обласної комунальної комплексної дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 відбулось відкриття чемпіонату України з вільної та греко-римської боротьби серед спортсменів з вадами слуху. У змагання беруть участь команди з 9 областей, загалом 62 учасники. Миколаївський спортсмен Віктор Антипенко – майстер спорту міжнародного класу. Є одним з учасників змагань. Говорить, бажає успішно виступити на чемпіонаті та отримати золоту медаль. Кожного дня в нас проходить тренування, і я намагаюся не пропускати, щоб бути в добрій формі. Я планую виступити успішно, щоб попасти в збірну України на чемпіонаті Європи і стати чемпіоном. 21-річний миколаївець Микита Латюк займається цим спортом 11 років. Розповідає, як готувався до чемпіонату. Я до цих змагань, чемпіонат України, я дуже годувався. І скинув, мені потрібно було скинути 8 кілограмів. І цей чемпіонат України я витримав і скинув 8 кілограмів, тому що мені треба перемогти і попасти в збірну України, щоб змагатися на чемпіонаті світу. Тому я приклав усі свої зусилля фізичні і моральні для того, щоб отримати перемогу. А далі буде видно по змаганням далі, бо я завтра ще буду боротися. Сьогодні він приймає участь
греко-римській боротьбі, а завтра буде у Вільні приймати участь. Тому результати для мене важливі. Дмитро Антонов, тренер дефолімпійської збірної України з вільної та греко-римської боротьби. Каже, цей чемпіонат – один з етапів відбору спортсменів на участь у чемпіонаті світу, який відбудеться з 1 по 10 червня у Туреччині. Тренування між змаганнями завжди тривають за участі здорових борців. Ми завжди проводимо тренування серед здорових спортсменів. Це покращує майстерність. В жодному випадку, щоб у власному соку глухі тренувалися між собою. А потрібно зі здоровими спортсменами. І буде хороший результат. Просто так тренування не проводимо. Вони завжди беруть участь зі здоровими. Турніри, республіканські, чемпіонати області. Разом зі здоровими спортсменами. Змагання з вільної та греко-римської боротьби серед спортсменів з вадами слуху в Миколаєві проводять 22-й рік поспіль. Миколаїв, Херсон, Одеса і Київ. Тернопіль, Кіровоград, Вінниця та Суми і Харків. Ці змагання для Миколаєва є традиційними, тому що ми маємо дуже хорошу школу боротьби. Я маю на увазі першого нашого борця, паніна Василь Васильовича, який пішов непереможеним з килима. Це людина-легенда. Так він у глухих і називається. Це його ім'я в міжнародних змаганнях. За перший день змагань миколаївські спортсмени здобули 6 медалей. Золоту отримав Віктор Антипенко. Срібно здобули ще 5 миколаївців. Змагання триватимуть до 20 лютого. Роман Базик, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому ранковий блок новин завершено. Наступний випуск о 13:30. Побачимось.